Своє перше щеплення проти COVID-19 отримали четверо учасників АТО ООС. Нині вони – управлінці в справах ветеранів Вінницької ОДА. Вакцинація відбулась в обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. Щеплення проти коронавірусу отримали і самі працівники медзакладу. Більше у сюжеті. Володимир Сироватко 2 місяці тому перехворів коронавірусом. Дивлячись на ситуацію у світі, країні та області, прийняв рішення – вакцинуватися. І показав приклад своїм бойовим товаришам. Я для себе прийняв рішення, оскільки це, перше за все, турбота про сім'ю, рідних, близьких, оскільки багато знайомих було, хворіли, і в тому числі ускладнення були, госпіталізації. Тому для того, щоб діти не хворіли, сім'я приймає рішення, вакцинуюся. Бійці заздалегідь зареєструвалися у списку на вакцинацію, аби не лише подати приклад, а в першу чергу подбати про власне здоров'я та рідних. Вакцинацію проводила мобільна бригада Тростенецького центру первинної медико-санітарної допомоги, яка також щепила і медичних працівників закладу. У департаменті охорони здоров'я Вінницької ОДА кажуть, ситуація із коронавірусом залишається напруженою. Завантаженість ліжок становить 76%. Не всі, будемо відверті, дотримуються карантинних заходів і масочного режиму, і уникання скупчення людей. Тому важливим кроком по зупинці пандемії є вакцинація. В області в нас вже вакциновано більше 5 тисяч людей з першого і другого етапу. У першу чергу вакцинують медиків, військових, рятувальників та поліцейських. На даний час ми вже організували роботу 9 мобільних бригад, які працюють ще з лютого місяця. Крім того, 13 пунктів щеплень, які працюють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. 2 з них в місті Вінниця, 11 в районах області. І з понеділка ми будемо готові збільшити кількість пунктів щеплень ще на 6 пунктів. Вакцинацію у Вінницькій області розпочали 24 лютого. Наразі працює 9 мобільних бригад та 17 пунктів щеплення, медичні працівники яких пройшли навчання по здійсненню вакцини AstraZeneca Covishield. Станом на 25 березня у Вінницькій області загалом провакциновано 6620 осіб. За минулу добу вакциновано 1160 осіб. Темпи вакцинації в середньому складають за попередні доби 70-80 осіб на одну мобільну бригаду, 20-30 осіб на один пункт щеплення. Наразі в Україні та, зокрема, у Вінницькій області проходить одночасно перший і другий етап вакцинації. До першого етапу входять усі, без виключення, медпрацівники. Це не лише лікарі, це і середній та молодший медичний персонал, технічні працівники, які працюють в закладах охорони здоров'я, де надають стаціонарну медичну допомогу хворим на коронавірусну хворобу COVID-19. Працівники мобільних бригад із вакцинації. Всі працівники лабораторій, які проводять лабораторні дослідження на коронавірусну хворобу. Працівники екстреної медичної допомоги, включаючи водіїв. До другого етапу вакцинації входять медичні працівники первинного рівня надання допомоги, працівники інших закладів охорони здоров'я, соціальні працівники, працівники системи громадського здоров'я та люди віком 80+. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.